Безкоштовні IT-курси для військових та ветеранів організували в Черкасах. Перші два десятки опановуватимуть основи програмування протягом кількох місяців. Організатори упевнені, що опанування нового фаху допоможе людям швидше адаптуватися після повернення з фронту. Володимир зосереджено слухає коментарі викладача. Чоловік робить перші кроки у вивченні основ програмування. Перед війною я так звільнився з контракту, вивчав сферу, але власне вивчав QA-тестування. От і подумав, що в принципі служби є трошки часу, чому не зацікавитись трошки іншим, нову мову вивчити, тому що війна рано чи пізно завершиться і хочеться якось себе зреалізувати в цій сфері. Усі учасники курсу – ветерани і військові. Їх навчають фахівці з програмування. Помните слово «логарифм»? Слово «так». Слово «помните», так. Тепер я вам деякі властивості буду нагадувати. З простих прикладів Борис Онищенко розпочинає пояснення цієї науки. Слухачів курсу називає уважними, дисциплінованими та мотивованими. А це вже половина успіху. Наша мета – їм показати, що от вони, більшість з них – не мають початкових навичок програмування, і мета показати, що вони можуть цьому навчитися, якщо захотять. Лише треба прикласти деяких зусиль. Запровадили безкоштовні курси для ветеранів одна із IT-компаній у Черкасах. Мета – дати можливість ветеранам адаптуватися до цивільного життя та зрозуміти, чи підійде ця галузь для подальшого розвитку. Перші лекції, вони більш адаптовані, вони більш простіші, ніж зазвичай. Вони вже будуть бачити курс, будуть бачити який зміст, що там буде вивчатися, воно їм буде зрозуміло. Тобто вони вивчать тут основи програмування, я б назвав основи програмування. На пілотний курс записалося 23 особи. Навчання триватиме кілька місяців. Далі його учасники зможуть обрати поглиблені програми. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».